Перший відкритий чемпіонат області зі змішаних єдиноборств ММА відбувся вчора у Сумах. Змагалися у двох вікових категоріях і 13 вагових. На октагон вийшли 26 учасників, 12 дорослих спортсменів і 14 юніорів. Ігор Ткаченко змішаними єдиноборствами займається півтора роки. До цього виду спорту прийшов після 3 років занять карате. Сьогодні переміг після 2 3-хвилинних раундів. В першому раунді було тяжко в кінці, в боротьбі дуже сильно устав. Ну, во другому раунді почав слухати тренерів, те, що мені говорив, виконував це, ну і як слідство побідив. Выиграл Игорек на характере, молодец, не сдался, шел вперед. Я думаю, это принесло ему заслуженную победу. Пытаемся его перестроить под смешанные единоборства, как и большинство участников. Все начинали в определенных видах боевых искусств, у каждого есть своя база. Михайло Андрієв приїхав на змагання з Лебедина. Виступає в категорії «Дорослі». Щоб перемогти суперника, йому знадобився додатковий 5-хвилинний раунд. Андрієв Михайло. Соперник хороший, отлично поспарринговались. Планы дальше заниматься. Спорт всегда – это хорошо. Считаю, что все должны спортом заниматься, а не просиживать свои штаны дома. Наступний турнір зі змішаних єдиноборств планують провести восени. Можливо, ми будемо залучати спортсменів з інших областей, можливо, вийдемо на український рівень. Зараз тривають перемовини зі потенціальними спонсорами, партнерами. Всього розіграли 13 комплектів нагород. За словами президента федерації, після цих змагань формуватимуть збірну. Діана Крахматова, Сергій Сурков, на часі новини.